Від удару блискавки загорілося пшеничне поле. Інцидент трапився сьогодні в Березівському районі біля села Новокальчеве. Із стихією боролися рятувальники та місцеві фермери. За допомогою трактору провели уранку мінералізованої смуги, аби не допустити подальшого розповсюдження вогню. Пожежа знищила 2 гектари пшениці на корені, ще 5 пошкодила. Проте вдалося зупинити полум'я від знищення ще понад 160 гектарів поля. Загиблих і постраждалих немає.